особенно на тім кінці, там это такі приміщення, що санузли були, там дуже було погано з запахом. Так Дмитро Пойдьом описує підземний перехід на вулиці Європейській у Полтаві до початку ремонту. Раніше до ковіда, до 19-го року, тут був магазин, і він був освітлювався, був цивільний, тут магазини були, було цивільно, ходити безпечно було. Ну а потім, коли закрили тут магазини, повбирали їх, то він занехтувався. Тут і страшний запах був, і темно було, не можна було ходити. Світліше стало, це да, запах убрався. Окрім переходу на Європейський, ремонтують нині і підземний перехід на вулиці Маршала Бірюзова. Ремонт у підземних переходах на вулиці Європейська та Маршала Бірюзова у Полтаві розпочали приблизно півтора місяці тому, розповів Суспільному заступник голови Полтавської міськради Валерій Пархоменко. За його словами, на це із бюджету громади спрямували понад 2 мільйони 200 тисяч гривень. На сьогоднішній момент роботи практично завершено. Я надіюсь, що до кінця тижня вже всі роботи і облаштування, і вивіз сміття буде завершено. Зроблена штукатурка, проведена заміна вікон, дверей вхідної групи, тому що вони вже були зношені, і ревізія системи водовідведення, тому що час від часу там іде підтоплення, тому там стоять насоси, які відкачують воду. Цим переходом раз на тиждень проходить Валентина Молчанова. Раніше було тут, навіть страшно заходити в цей перехід. Тут було безпорядок, темно було. Ідеш і то там бачиш бомжів, то там бачиш випивають, стає дуже страшно було йти. Ми старалися йти на світлофор. Приводять тут все в порядок. Я сподіваюся, що ще облагородять, що в нас тут буде взагалі, як захист тут буде. Як тільки буде тривога, ми будемо десь тут скупчуватися з людьми. Це об'єкт двійного призначення. Перше, це об'єкт безпеки, перехід з однієї частини вулиці на іншу. І друге, це під час повітряної тривоги ми їх використаємо як укриття. Проводячи ремонт, ми їх не закривали, тому що людям треба переходити з однієї частини на іншу. І плюс під час повітряної тривоги туди спускаються жителі нашого міста. За словами Валерія Пархоменка, оскільки точно обійшовся ремонт двох підземних переходів, стане відомо після повного завершення робіт. Дарина Литвак, Павло Лопатюк. Новини на Суспільному. Полтава.